Вітаю! Сьогодні у нас ніж балісонг від компанії Бекер. Взагалі балісонгів як таких на ножовому ринку України представлено досить багато. Проте переважна більшість з них мають китайське походження та не відрізняються високою якістю. Популярність ножів такого типу зумовлена тим, що в Україні вони не вважаються за холодну зброю та вільно продаються в магазинах як товари господарського побутового призначення. Тому якісно зроблений серійний балісонг від відомого виробника сприймається як певний ексклюзив на фоні сучасного різноманіття складаних ножів. Не так давно німецький концерн Бокер представив своє бачення класичного балісонгу відразу в двох розмірах. Ножі виготовляються на потужностях підрозділу Бокер Плюс в Тайвані. Тому ціна виробу досить демократична, а контроль якості все ще німецький. Клинок ножа типу Spearpoint має яскраво виражене фальшлезо та тонкий делікатний кінчик. Такий клинок несе в собі чудовий колючий потенціал, але й різати при необхідності він буде непогано, адже спуски ножа досить високі та прямі. Покриття клинка представляє собою цікавий різносторонній сатин. На спусках він поперечний, а в основі повздовжній. Обух ножа заокруглено, що досить важливо при енергійному фліпуванні, так менше шансів отримати травму. На клинку є декілька маркувань. Це логотип Бокер Плюс, серійний номер виробу та марка сталі 440C. З американською номенклатурою це підшипникова високохромована нержавіюча сталь, аналог 95Х18, яка гартується зазвичай в діапазоні 58-60 одиниць по роквелу. Ця сталь має чудові показники різу та високу антикорозійну стійкість. На мій погляд, одна з найкращих бюджетних нержавійок при умові правильної термообробки. Довжина клинка великої моделі Large складає 102 мм, зменшеної Small 82 мм. Товщина клинка в обох випадках складає 2,8 мм. Вага відповідно 138 грам та 122. Для покращення балансу в руків'я по обидва боки вмонтовано два невеличкі грузики. Сталевий замок надійно фіксує ніж як у відкритому, так і у закритому стані. Для того, щоб швидко привести ніж в дію, достатньо його легко здавити, спрацює пружина замка і ніж можна використовувати. Лайнери ножа виготовлені з нержавіючої сталі, а накладки – з полірованого склотекстиліту G10. Накладки гладенькі та приємні на дотик. Завдяки отворам конструкції ніж тримається надійно. Також слід зазначити, що стопорні бонки ножа вмонтовано в руків'я, а не впресовано в клинок, як це робиться на дешевих ножах масового виробництва. Таке технічне рішення дещо складніше, проте не ослаблює конструкцію клинка. Також на одній з половинок руків'я знаходиться невеличка кліпса. Це не типовий елемент класичного балісонгу, проте в даному випадку вона ніяк не виділяється загального дизайну та дозволяє носити ніж на кишені, як будь-який сучасний DC-ніж. Балісонг має чудовий баланс, тому фліпувати ним одне задоволення. Руків'я дещо ширше, ніж більшості китайських аналогів, тому ніж чудово заповнює руку та дозволяє виконувати точно контрольовану роботу. Такі ножі рідко слугують повсякденними ріжучими інструментами та більше орієнтовані на шанувальників харизматичних аксесуарів та філіппінської культури. Різні варіанти відкривання та закривання такого ножа породили ціле мистецтво – фліпінг, якому люди навчаються роками, тому важливо, щоб ніж був якісний та витривалий. Ножі Бокер Плюс Балісонг виготовляються на сучасному автоматизованому виробництві з якісних матеріалів та проходять ретельний контроль якості. На мій погляд, їх якість відповідає усім сучасним вимогам. З вами був Григорій Соя, далі буде.